Луцька міська рада спільно з 12-м каналом продовжує проект «Луцька громада». Отож, ці два тижні, що минули, запам'яталися величезною кількістю подій. Зокрема, відправили кільканадцять вантажів нашій 14-й князівській бригаді, видали величезну кількість обідів внутрішньо переміщеним особам, також вручили золоті та срібні медалі, ну і зрештою, як у місті борються зі смородом. Про це не тільки продовж 15 хвилин проекту, тож не перемикайте. Такі важливі таблетки для знезараження води, а також квадрокоптер, розгрузки. Ну і в кожному ящику обов'язково патріотичні елементи. На кожній з цих коробок бачимо Луцькі з вами. Ну і ще вкотре у гарячі точки поїде вкрай важливий автомобіль. І усе це здійснюється із центрального пункту допомоги в Луцьку. Зв'язок дуже важливий на фронті, тому, скажімо, цьому приділяємо особливу увагу. Це тепловізор і планка до тепловізора. Шість разів. Все нормально. Андрій. Усі ці коробки і важливі технічні засоби вирушають до бійців 2-го стрілецького батальйону 14-ї князівської бригади, яка нині на Донбасі. Військовослужбовець Олександр приймає цінний вантаж. Дрон, ретранслятор, рації, продукти харчування, бронежилети – все, що потрібно. Дякуємо вам. На весь вантаж витратили понад 500 тисяч гривень. Зокрема, ці бронежилети закуплені за кошти, які зібрали працівники Луцькводоканалу та вчителі громади. Головне не стомитися. Люди кажуть, ми стомились від війни, ми не стомились. Богу дякувати, в нас спокій, в нас тут ще є ситуація така, що ми маємо можливість допомагати, організовувати, закупляти, доставляти і так далі. Окрім коробок із цінним вантажем та продуктами харчування, на передову доправлять і пасажирський автомобіль. На його пошуки за кордоном і переоснащення в Україні пішло понад 2 тижні. Вони зараз відправляються на фронт, вони були вже під лиманом, трошки отримали там втрати, зараз, скажімо, доукомплектовуються, в тому числі і людським ресурсом, і технікою, і будуть знову йти на передову. Ми придбали для цього батальйону автомобіль Volkswagen. І хоча автомобіль не військовий, однак пасажирські буси саме такого типу вкрай необхідні під час війни. Такі буси хлопці беруть для перевезення особового складу і дуже часто їх використовують якраз для перевезення БК, боєкомплектів. Це далеко не останній автомобіль, який поїхав на передову. Тижнем раніше цей рамний позашляховик «Opel Frontera» напакували усіляким начинням для бійців. Усе це на підмогу нашій 14-й окремій механізованій бригаді, аби виборювати перемогу Україні. Цей позашляховик теж придбали за кошти, які відрахували з одноденного заробітку працівників міської ради. Сьогодні автомобілі – це одне з того, що найбільш потрібно на фронті, тому що необхідно оперативно виїжджати на ті чи інші завдання, необхідно забирати поранених. Транспорт – це лише одна із потреб наших бійців. Разом із позашляховиком на передову поїхало 100 пар літнього тактичного взуття волинського виробника та 70 комплектів літньої форми. З формою проблема, тому що солдат отримує комплект форми, форма носиться кожен день, вона зношується, вона псується і, звичайно, що треба на зміну також мати комплект форми. Окрім цього, волонтери погрузили в автівку павербанки, продукти харчування, літні душі та різні тактичні речі. До кожної коробки і до кожного бронежилета поклали ангела-охоронця, зробленого дитячими руками, і малюнки зі словами від найменших лучан. Якщо б не було воїнів, не було б і нас. Дякуємо за все. Луцьк продовжує всіляко підтримувати військовослужбовців Збройних сил України, які щосекунди наближають перемогу. Позаду мене 28 басейнів так званих мулових карт. Сюди приходять усі тверді рештки, так званий мул із очисних споруд, що в Леплянах. Фактично, це 350 кубічних метрів. Луцька міська рада довго думала над тим, як побороти неприємні запахи, які виділяються з цих мулових карт. І ось маємо обладнання. Ліворуч біля мене величезний дегідратор. Фактично, він буде осушувати цей мул. Вартість цього величезного обладнання – близько 15 мільйонів гривень. І запрацює воно вже за місяць. Очисні споруди в Луцьку приймають стічні води з усього міста і прилеглих 15 сіл. Проходячи фільтрацію через безліч басейнів, осад у вигляді мулу надходить на мулові карти. Саме вони є джерелом викидів та поширення неприємного запаху, який може сягати центру міста. І не тільки. Ми маємо великі площадки мулових карт. Іде постійний процес, тому що це великі об'єми. Карта закривається коркою, під низом відбуваються процеси брудіння, враховуючи якість наших стоків, тобто це йде постійні випари. І головна боротьба, вона полягає з будь-яким смородом, це мінімізація викидів.
Мінімізувати викиди мулу можна, якщо щодня осушувати його за допомогою спеціального обладнання, тим самим не давати змоги потрапляти в повітря випарам із неприємними запахами. Тобто, якщо ми мінімізовуємо площу викидів, ми зменшуємо суттєво наявність тих речовин, які створюють певний запах в атмосферному повітрі. Саме для цього запозичили у провідних країн метод осушування мулу за допомогою шнекового дегідратора. Очисні споруди розташовані дуже близько до міста. Від вулиці Набережної орієнтовно 1,5 кілометри по прямій ці запахи доходять до міста. Для того, щоб цього не було, ми придбали цей мультишнековий дегідратор, який той мул, який буде залишатися внаслідок очистки стоків, він буде одразу осушуватись, вода окремо, осушений мул окремо. Осушений мул аграрії купляють в нас як добриво. Відтак мул, який до цього десятки років накопичували на мулових картах, відтепер зможе потрапляти у цих два шнеки разом з реагентами, які дозволять дрібним часточкам об'єднуватися і осушуватися, втрачаючи до 20% вологи одразу. Шнек, тобто де відбувається безпосередньо вже процес віджимки води, яка буде витікати через ці тоненькі мембрани, і далі вже буде віджата вода, забрані з неї всі тверді залишки, а твердий осад, він далі буде подаватися на стрічку і вже може транспортуватися. Такий мул може транспортуватися на поля як добрива або для господарських потреб на полігон Обрище. Окрім того, повітря, яке буде виходити із станції осушки мулу, очищуватиметься від смороду. По запиту водоканалу ми встановили тут систему зонування, яка знезаражує повітря, яке викидається при зневодненні. І, як би мовити, це головний принцип, що ми екологічно видаємо екологічний продукт. Луцькводоканал став першим в Україні підприємством, якому вдалося придбати цю модульну систему осушування мулу, незважаючи на війну. Обладнання вартістю 15 мільйонів гривень взяти у лізинг на 5 років. Результати його роботи можна буде оцінити уже через місяць. Вони пишуть свої історії у листах, а також малюють малюнки. Далі у випуску дивіться історії про тих, хто вже повернувся додому, але хто весь цей час війни харчувався у нашому рідному Луцьку. Це історії про вдячність луцьким кухарам за смачні соціальні обіди. Цей малюночок, так. Що написано на малюночку? Що написано? Дякуємо нашим поварам за те, що смачно варять нам. Це лише один із малюнків, які залишили ті, хто харчувався у соціальній їдальні 24-ї школи в Луцьку. Дорослі і діти, які поїхали відновлювати свої домівки після війни, вкотре приходили до кухарів, аби просто подякувати. Люди, я вам скажу, вже ті, що від'їжджають, хто вертався, мав куди вертатися, дякували, сказали, казали, що будуть весь час згадувати Луцьк і ваші фірмені луцькі котлети. Це, звичайно, як в нас шкільна котлета, але в них от їм дуже смачно було, особливо діти. Казали, якби в нас в школі так харчували, то ми б ходили кожен день в школу. У цих зошитах не один аркуш, який написали переселенці, аби залишити на згадку в Луцьку їхню маленьку історію життя під час війни. Окрім слів подяки, тут чимало болю від пережитого. 24 лютого застала війна її вдома. Вона розказувала, як вони спочатку ховалися в підвалах, як вони, ну як, ну такі, знаєте, переживання, що взагалі просто у нас самих дівчат сльози на очах було. Харчувалися у цій їдальні ті, хто був евакуйований з Азовсталі. Одна дівчинка взагалі приходила малесенька і каже, я їй даю булочку, а вона просить хліба. Вона каже, ми 20 днів не їли хліба. Знаєте, тут взагалі дуже тяжко. Книга відгуків та пропозицій у ще одній школі Луцька номер 9 стала тією, де збирають тепер відгуки від переселенців. Пані Ірина понад 30 років працює кухарем. І навіть те, що ранкові булочки починають готувати тут о 6 ранку, компенсують слова подяки. Люди дякують і словами дякують, і після того, як поїдять, вони дізнали смачні обіди. А потім через деякий час, через декілька днів вони йдуть, і хто що може, дітки з рисуночки свої складають, от такі лялечки, вмотанки дарять. Лишень до цієї їдальні щодня приходить близько 400 людей. Загалом кухарі соціальних їдалень готують понад 1700 гарячих обідів щодня. Ними з радістю смакують і дорослі, і зовсім маленькі. Завжди дуже гарно відносяться, підходять до стола, заберуть талончики, обслужать, поставить на столик, навіть поможе, навіть сумку другий раз дівчата офіціанти поможуть знести мені на низ. Так що дуже, дуже вдячна. Так, дякуємо поварам, смачно дуже, так дещо даю дитині. Ці листи подяки, малюнки із добрими словами, сердечка від дітей будуть окремою сторінкою історії кожної луцької школи, де працюють соціальні їдальні. Вони говорили, які дітки, які вдячні, які лишилися без домівки і без своїх ігрушок, все полишали там,
І нам останні можливо, робили подаруночки. За весь період роботи їдалень кухарі видали і приготували уже понад 200 тисяч гарячих обідів. І така підтримка триватиме далі, зокрема, саме тих категорій внутрішньопереміщених осіб, які цього найбільше потребують. Це такі категорії, як мами з дітьми, які не мають куди віддати дитинку, мусять бути з дітьми. Люди з інвалідністю, пенсіонери, інші категорії громадян. Тому, звичайно, що ми будемо продовжувати цей проект. Сьогодні близько 200 тисяч гарячих обідів видано за весь час дії проекту. Почав він працювати в другій половині березня. Орієнтовно 1600-1700 людей харчуються щодня, хоча в період максимальної відвідуваності було і до 3000 осіб щодня. Нагадаємо, що соціальні їдальні в Луцьку працюють без вихідних у 4 навчальних закладах міста – школах номер 4, 24, 9 та 26. Цього року школярі не бачилися у класах і не мали останнього дзвоника. Тім, традиція для луцьких школярів таки залишилася незмінною. У центрі міста медалями нагородили найкращих. Тих, хто 11 років провів за підручниками, аби кожен предмет знати на відмінно. Нині ж вони розповідають про уроки, що за 11 років навчання стали улюбленими. Математика і українська мова. Так само. Втім, медалі на їхніх грудях свідчать про те, що кожен предмет знають на відмінно. Це як нагорода за всі мої старання, всі ці роки. І це дуже приємно її отримати. Золоті медалі отримали випускники, які роками старалися. Однак комусь це давалося й легше. Само вийшло. Хтось докладав чимало зусиль. Потрібно тренуватися, потрібно вчитися, потрібно багато чого досягати, щоб отримати золоту медаль. Випускники зізнаються, для них золота медаль – це не про оцінки. Це також допоможе в житті майбутньому, тому що досягати цілей. Так само, як ми досягнули цю медаль. Ми навчилися простіше, набралися тих навиків, які простіше буде йти по життю. Це певне досягнення для особисто для себе. Це вміння ставити мету і її досягати. Мені здається, це як ніби якась як мотивація рухатись далі, тому що ти вже показав, що ти можеш вчитись добре, і це якби настанова вчитись так і далі в університеті. Те, що золота медаль, високі досягнення у школі – це внесок у щасливе майбутнє, переконаний міський голова Ігор Поліщук. Вміння, працьовитість, наполегливість і щоденна робота над собою обов'язково матимуть результати. Навіть не ті знання, які вони здобувають, хоча і вони допоможуть, а саме виховання оцих принципів, оцих рис характеру в школі, звичайно, що воно може допомогти в майбутньому і воно допоможе в майбутньому. Головне – не втратити це. Не відчути, що ти вже на Олімпі, ти всього досяг в житті, все, далі можна розслабитись. Далі багато роботи і вона може бути ще складнішою. Чимало труднощів 11-класникам вже довелося пройти, бо ж навчальний рік був далеко нелегким, зізнаються директори шкіл. Це опрацювання матеріалу вдома, без вчителів і навчання без однокласників. До слова, сьогодні вони бачаться вперше за 4 місяці. Таке невеличке свято, яке сьогодні є, це і є те, заради чого там на сході сьогодні захищають нас. Цьогоріч урочисте вручання особливий тим, що на нього не вплинуло зовнішнє незалежне оцінювання. Якщо раніше, аби отримати медаль, чекали результатів тестування, то нині мультипредметний тест, що складатимуть замість ЗНО, ще попереду. Поки учні не здавали ці випробування, напевно, формат зрізу, так, відповідно, знаннявого зрізу, він не відбувся. І тому кількість медалістів цьогоріч більша. Ну а це, зокрема, понад 200 випускників. 160 із них золоті і 43 срібні. Отримували свої нагороди 11-класники у гарних вбраннях. Чимало віддали перевагу вишиванкам. Ми любимо нашу країну і от вирішили таким чином, хоч не маленьке, але підтримати Україну в цій такій протистоянні важкі часи. Незважаючи на часи воєнного стану, знання цих випускників – основа майбутнього розвитку саме нашого міста і країни в цілому. В цьому переконаний і луцький міський голова. Хочеться побажати, щоб вони були успішні і в подальшому житті, і в університеті, і в своїй трудовій діяльності, і працювали на благо нашого міста, на благо України, тому що їхні успіхи, ми ними пишаємося, адже це успіхи і нашого міста, і підтвердження високої якості системи освіти нашого міста, і це успіхи України. Залишається сподіватися, що своїм місцем проживання, своїм місцем роботи вони оберуть бажано наше місто, оберуть Україну. Цього року випускникам не вдалося відсвяткувати цей день, як мріяли. З гучною музикою, танцями і сходом сонця. Але цю важливу для кожного мить завершення школи вони провели із людьми, що за 11 років стали рідними. Збройні сили України дають таку можливість зробити це в рідному Луцьку.